вітаю всіх глядачів каналу ТТБ. Ви дивитесь програму «На часі». І сьогодні будемо говорити про майбутню адміністративно-територіальну реформу. Поруч зі мною заступник голови обласної державної адміністрації Леонід Боцюра, голова Асоціації сільських та селищних рад Тернопільського району Роман Мацелюк, а також сільський голова села Великі Бірки, і також Анатолій Кулик, голова Тернопільського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад, і також за сумісництвом сільський голова села Байківці. Вітаю вас, панове. Отож, на часі наша тема розмови, тому що 5 березня набрав чинності закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, так що процес запущений, процес пішов, але повернемося до причин і до необхідності такого об'єднання, тому що мова про таку реформу вже йде дуже давно, якщо я не помиляюся, з 2005 року, або навіть ще й швидше, але все-таки не могли її реалізувати. Пане Леоніде, на вашу думку, чи на часі це саме зараз, коли зараз війна в країні, коли така складна економічна ситуація, але вже якщо ми запускаємо цю реформу, так, то які є основні переваги? Ну, ваша думка стосовно цього питання? Мотивація таких змін однозначно – це, скажімо, слідування консультаціям або висновкам міжнародних експертів, які вимагає від України прийняття комплексу реформ, які пов'язані з реформуванням, скажімо, адміністративно-територіального устрою, бюджетної, фіскальної системи, комплексу інших. І фактично це прийняття закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Також, я так думаю, що це слідування вимогам власне цих міжнародних організацій. Це не свіжий закон. Децентралізації, я так розумію. Розумієте, з 2009 року я очолюю робочу групу з питань удосконалення територіального устрою Тернопільської області. Ми дали своє бачення, як би воно мало виглядати на рівні області. Мало того, ми пропонували, щоб Тернопільська область могла би бути навіть пілотною в цьому плані. Жоден з прикладів змін адміністративно-територіального устрою або територіального устрою в світі, напевно, він не ґрунтується на добровільному об'єднанні територіальних громад. Це є вольове рішення уряду, яке приймає на себе відповідальність, в один момент робить зміни в законодавство, в Конституцію і приймає таке вольове рішення. Для мене цей закон – це є просто спроба спустити на базовий рівень суперечку щодо доцільності чи недоцільності наявності такої кількості адміністративно-територіальних одиниць, яка є на даний час. Сьогодні це більше 580 сільських це по міст, рад. Це по області. Це область. Як взагалі в Україні це десятки тисяч. 30 тисяч, по-моєму. А хочуть зробити одну тисячу. Ну, тобто, приблизно. В 30 разів менше. Безумовно, можемо говорити про те, що і про економію коштів бюджетних, які йдуть на адміністрування процесів, які відбуваються в адміністративно-територіальній одиниці, і про якість, доступність послуг, які можуть формуватися, і про можливості для сіл, селищ, міст, скажімо, направляти кошти, які йдуть на управління тими територіями, на інші потреби, там, житлово-комунальні, благоустрій, на інші видатки і таке інше. Але сама концепція прийняття цього закону, вона доволі, на мій погляд, є недосконалою. Тим більше, що цьому закону мало би передувати прийняття закону України про територіальний устрій, держави нашої України. Так, це підґрунтя. Власне, тому викликає якби таке, скажімо, таке незрозуміння. В минулому році, я так нагадаю, був прийнятий закон України про співробітництво територіальних громад. І от було б дуже цікаво почути, наприклад, аналітику, аналіз, яким чином спрацював цей закон. Фактично перша спроба такого контакту територіальних громад між собою, от в рамках України. Такої аналітики, на жаль, немає. Є дуже багато суперечностей даного прийнятого закону з існуючим основним законом, з Конституцією України, з іншими законами, передусім законом України про місцеве самоврядування. Ми розуміємо, що в прикінцевих положеннях є привести відповідні зміни в один-другий закон, в Конституцію, але, власне, порядок прийняття таких рішень, він певною мірою порушений. Тому перше питання, яке би я ставив, це мотивація прийняття цього закону. Тобто, мені здається, що цей закон прийнятий просто для того, щоб був прийнятий. І насправді він такого ефекту не буде мати. Є величезна проблема реформування територіального устрою, адміністративно-територіального устрою, але
спосіб вирішення цієї проблеми, він такий доволі є невідповідний. Тим більше, що я, як представник, наприклад, обласної державної адміністрації, знаю, що вимога часу, вимога людей, вимога народу така, що децентралізація має ґрунтуватися на передачі повноважень на власне представницькі органи. Тобто, якщо це є обласна рада, вона має формувати виконавчий комітет, який є, скажімо, розпорядником на своїй території, на базовий рівень і таке інше. А тут, знову ж таки, зберігається, знову ж таки, доволі серйозна участь обласної державної адміністрації в процесі навіть формування перспективного плану формування території громад області. Угу. Тобто виконавчий орган державної влади пропонує, яким чином нам організовувати життя на певній конкретній території. Мене хвилює от питання слово «добровільне об'єднання», враховуючи те, що має бути план, затверджений обласною державною адміністрацією, і хтось, можливо, не погодиться з цим планом, так? Значить, це не буде добровільне об'єднання. Ви будете звертати, от, будуючи цей план, ви маєте звертати увагу на думку сільських голів, скажімо, на думку громади. Спочатку має бути обговорення. От, панове, як ви це бачите? Має бути план. Вам скажуть, як зробити, якщо це буде план. Чи ви маєте сказати, як зробити? Як ми це можемо уявити? Зараз обговорюється проєкт методики утворення спроможних територіальних громад. Він має бути затверджений Кабінетом міністрів, поступить в обласні державні адміністрації. Обласні державні адміністрації, спираючись чи використовуючи, беручи за основу ці методики, повинні розробити план, тих, в якому повинні самоосновно бути вказані ті територіальні громади, навколо яких будуть об'єднуватися новостворені, добровільно об'єднатися громади. Скільки може бути таких громад? Якщо враховуючи, що в нас зараз населених пунктів, скільки ви казали? 5? Так от, в методиці ці, це ще поки що проєкт, який, я думаю, буде затверджений, там сказано, що будуть об'єднуватися навколо міст обласного значення. Як правило. Як правило, так? Всіх міст районних центрів. Тобто міст, райони залишаться? Міст, вони будуть центри, вони райони. Сьогодні, де є адміністрації районної ради, стануть центрами об'єднаних громад. Але може бути, що якісь ліквідують район? Ну, тобто, я маю на увазі, скажімо, такого поки не що об'єднаються немає. Навколо тобто, райони, я не чув, щоб райони будуть ліквідовуватися згідно тої методики. Але крім тих населених пунктів, тобто, крім обласного центру, районних центрів, також передбачено об'єднання навколо колишніх районних центрів, а їх було в нас в області 38 до 60-х років. В 40-му році, коли радянська влада утворила новий адміністративно-територіальний устрій області, з 17 повітів польських, так, стало 38 районів. Тобто ці населені пункти, зараз селища міського типу, як правило, були районними центрами до початку 60-х років. Передбачено навколо таких населених пунктів і інших населених пунктів, де є розвинута інфраструктура. Тобто соціальна, освітня, комунальна інфраструктура, і які, як правило, знаходяться в географічному центрі об'єднаної територіальної громади. Ну і навіть відстань вже вказана, що 20-30 кілометрів до центру громади, для того, щоб швидка допомога могла швидко добратися, тобто по діючих нормативах, пожежна і так далі. І так далі. Тобто зараз, щоб виконувати цей закон, який вже набрав чинності, ми мусимо отримати від обласної державної адміністрації, обласної ради цей план, де центри будуть громад вказані. Будуть вказані. А ви питаєте, а далі як добровільно буде? Сільські ради, ну, села, громади сіл, тоді вже бачучи, де буде центр громади, вони вже будуть вирішувати, до якого центру громади їм буде зручніше. Але так? В них цілу... дуже великий вибір, тому що якщо територіальна близькість, так, то це 2-3. Ну, звичайно. Справа в тому, що громада, територіальні громади можуть об'єднуватися суміжники тільки. Тобто не повинно бути розривів.
Так? Тобто, хто територіально близько? Так, хто територіально близько, кому зручніше, і перечислено в законі навіть, що є тут соціальні, історико-культурні, а, навіть скажімо, релігійні особливості. А кількість населення потім в цій громаді вказано? Я не бачу. Кількість населених пунктів? Може, ну, я не бачу. Я десь знайшла, і там, по-моєму, вказано в рамках 90 тисяч. Але в законі того немає. Так, в законі немає. Справа в тому, що на цю тему вже написано дуже багато досліджень. Одна от з таких капітальних праць – це монографія Юрія Гнущака, який є сьогодні провідним експертом з цих питань. І там це все обумовлено. І навіть чисельність, він вказує. Але це чисто теоретична праця. Тобто, але в законі ми ще цього не бачимо. Якихось таких критеріїв чітких нема. Спирається на досвід Польщі. Так? Там від 5 тисяч там до 20 може навіть бути сільська, міська громада. Тому що в нас також громади мають бути, будуть називатися відповідно як центр громади. Якщо це буде село, mm-hmm. це буде сільська об'єднана громада. Якщо буде селище міського типу, селищна, місто, відповідно, міська mm-hmm. громада. Тобто не обов'язково, щоб центром було місто? Може не бути обов'язково, селище, але в методиці сказано як правило. Mm-hmm. Але дуже цікавий момент. Ви дуже задали гарне питання, пане Леоніду, як обласна державна адміністрація, чи вона самотужки в вузькому колі буде вирішувати це питання, де будуть центри, чи це будуть залучати асоціації сільських рад, громадськість, муніципальну. Я не знаю, це ми чекаємо вже від них такого, ну, скажімо. Чи можна сказати, яка буде? Я би хотів дещо додати до даного приводу. Дивіться, давайте вернемося все-таки до закону, який прийнятий добровільне об'єднання територіальних громад. Поставимо перед собою запитання, яка ціль цього закону? Яка ціль самого об'єднання? Не заради об'єднання, а, напевно, що стоїть ціль для того, щоб територіальна громада була самодостатньою. Щоб вона, йде мова за децентралізацію влади, щоб кошти, які заробляє територіальна громада, не витікали із сільського бюджету чи міського бюджету, йшли в центр, а потім через якісь там канали вони повертались назад. Цього не потрібно. Ці кошти повинні залишатись тут. Оце саме суть децентралізації влади. І об'єднана територіальна громада, яка хоче об'єднатись, буде бачити перспективи свого розвитку. Вони повинні бути, всі об'єднані територіальні громади повинні бути самодостатніми. Тобто вони не повинні думати, що їх хтось буде отримувати. Вони повинні забезпечити ті завдання, які будуть поставлені перед кожною територіальною громадою, що вони за рахунок своєї фінансової можливості буде повністю виконувати всі функції перед своїми громадянами. Не сьогодні, враховуючи те, що... Не сьогодні. Це тоді, коли буде об'єднана територіальна громада. Я Але трошки ми повертаємося до закону. Так, я маю трошки іншу думку. Ні, ну давайте, на рахунок того, що сказав Анатолій Романович. Ви собі свою думку потім продовжите. Але я от, дивіться, на нинішній день фінансування сільських рад іде згідно бюджетного кодексу статті 69. А в 64 статті прописано, що об'єднані територіальні громади будуть фінансуватися, ота там прописано, і основним джерелом, який завжди був наповнювачем бюджету, це є ПДФО, тобто податок з доходів найманих працівників. Ну, зараз забрали цей податок. Так, слухайте, так, забрали, зараз забрали. Ми зараз громади, сільські ради, і не отримують абсолютно цього ПДФО, цього податку з доходів. Так. Він іде 60% до районних бюджетів. Крім, разом з тим, забрали від нас повноваження дитячих садочків, mm-hmm. будинків культури. Так. Це все забрали, і на нині вже є проблема. Ці повноваження забрали, і дітки в нас нині харчуються на 8 гривень на одну дитину, з тим, що долар підскочив 2 рази, а рівень харчування дитини, і ми зараз пробуємо це питання вирішувати за рахунок таки свого бюджету без цього ПДФО. Що далі говориться в законі? В законі говориться, що громада, це є добровільне об'єднання територіальних громад, і вона може не прийняти рішення, що вона буде об'єднуватись за перспективним планом, так, який повинен розробити обласна адміністрація, подати на затвердження обласній раді. Угу. За методикою, яка має затвердити Кабінет міністрів. Методика, в цій методиці повинно бути виписано все. Я думаю, що участь розробки перспективного плану будуть приймати всі і асоціації, і обласна адміністрація. Це не буде підкилимною якісь розмови підкилимною. Але про що йде далі? І далі йде, якщо територіальна громада, це прописано в бюджетному кодексі, що вони
об'єднані територіальні громади будуть фінансуватися за 64-ю статтею бюджетного кодексу, і тоді будуть отримувати оцей податок 60% ПДФО, якщо вони об'єднаються за методик, тобто за перспективним планом, який буде розроблений. Якщо вони не об'єднаються, тоді вони залишаються на тих самих. Бо якась різниця буде незначна. Різниця, тоді вони не розуміють. Байковецька громада, от, наприклад, Байковецька громада. Змушують нас об'єднуватись так, як захоче, скажімо, заганяють, тобто є відповідні, робляться шори, куди кажуть, що хлопці... Об'єднуйтесь так, як об'єднуйтесь, ми скажемо, так, будете мати гроші. Але це не зовсім так. Але. Держава не може поставити такий процес на самоплату. Почекайте хвилиночку. Угу. Але на нинішній день оця методика, яка вона ще не затверджена, ну ми вже десь її достали, її матеріали, вони хочуть збільшити територію міста за рахунок прилеглих сіл, 20-кілометрову зону, тобто за рахунок сільського населення, забравши ресурси з села, а чи повернуться ці ресурси назад в те село, яке нині бідує, бо немає бюджету свого, і чи воно знов піде, повернеться ті кошти, нині риторичне питання. Я думаю, що не повернуться. І правильно нині було названо, що територіальні громади, які є самодостатні нині, при нинішньому бюджеті, так як і ми при нинішньому бюджеті, ми є самодостатні. Ми були донором попередні роки, коли в нас йшло вилучення. Через те, що ми притягнули до себе інвестора, інвестор наповняв бюджет, як з територіальної громади. І ми 80%, 5 мільйонів віддавали в районний бюджет. Зараз ті всі кошти йдуть прямо в районний бюджет. Ми отримали акцизний податок. Тобто податок... Ну, у вас є така можливість. Зараз, так, у нас така можливість. Але... Тому ми маємо реальну можливість нині проживати, нормально жити, хорош. Але ми готові. Ми готові. Разом з тим ми готові знову притягувати до себе інвестора, створюючи робочі місця, але ми хочемо, щоб і готові приєднати до себе населені пункти, ми вже про них говоримо, об'єднати, можливо, не таку велику територіальну громаду, але ми готові обняти 5-6 населених пунктів, де буде 10 тисяч населення, і ми зможемо повністю своїм бюджетом забезпечити виконання всіх функцій, які будуть нас покладені. Тобто ви, якщо ви самодостатні, ви готові взяти бідніші так. села і допомогти їм розвиватися. І разом багато з тим, сільських голів так хоче зробити, тому що, звісно, залишиться мало. Але дивіться, який нюанс. Держава каже, якщо ви не об'єднаєтесь за методикою, тоді ви не будете фінансуватись, не будете отримати ПДФО. Я зараз ставлю питання. Чи зацікавлена територіальна громада запрошувати інвестора, де створювати робочі місця, коли цих коштів ми не отримаємо від податку заробітної плати найманих працівників, які працюють на цій території? Значить, зразу каже держава, ні, ви не об'єднались, і ви не маєте зацікавленості створювати нові робочі місця. Чи державницька політика? Підхід. Абсолютно значить, ні. Має бути дуже тісний контакт між обласною державною адміністрацією, обов'язково. Щоб вони створили центри такі, які захоче громада і на які походить. Так, методика може бути, але методика повинна мати... Відхилення. Можна в процесі так. регулювати це. І тому, тому багато зараз буде залежати від того, як обласна державна адміністрація буде складати цей план. Я би хотів ще додати, не зовсім згідний з всіма думками Анатолія Романовича, зрозуміло, Тернопільський район, в якому ми голови, він є особливий. На території Тернопільського району знаходиться місто, обласний центр Тернопіль. І тому привабливість інвестиційна навколишніх сіл, навколо міста є висока. Але в Тернопільській області не всі такі населені пункти. Є райони, де інвестора не заманиш нічим. Так? Там також живуть люди, також є сільські ради, також є свої проблеми. І якщо ми закон не написаний тільки для Тернопільського району, і ми маємо тут свою особливу думку, а закон записаний взагалі для всієї України з різними регіонами. І це дуже непроста ситуація. Тому держава в цьому законі вказала чітко, що вона цей процес на самоплив пустити не може. Тому що можуть бути такі громади, які проявляють активність. Ну, як правило, це от приміські села навколишні, ви бачите, так? Ми в себе вже обговорювали це питання не один раз на засіданнях асоціації. Тому що ми знаємо, нас це турбує. Тому що перший пояс сіл навколо міста Тернополя місто може просто проковтнути. Так, і навіть не помітить, тому що збільшить свій ресурс, земельний, людський і так далі. Ну, скажіть, так? А взагалі для але, міста, ну, яка користь захопити навколишні землі, ну, землі ресурси? Земля, ресурси. Ну, як? Ну, і дбати так, про ці міста. Також. Ну, дбати, це я інше, але я не то хочу сказати. Я хочу сказати, що є громади, які проявляють велику активність в тих процесах, а є громади, які дуже пасивні.
Розумієте? Тому держава не може це пустити на самоплив. І тому правильно зроблено. 11 стаття, яку ввели в цей закон, яку дуже багато дискусій навколо було цієї статті. Тобто роль держави, Кабінету міністрів, обласних державних адміністрацій тих самих, ну і обласна рада, яка має це затверджувати, тут є. І вона повинна бути присутня. Тому що має бути контроль над цим. Не має бути процес пущений на самоплив. І як де не хочуть це робити, то треба підказати і допомогти. Тому що реформа вкрай необхідна. Вона вже не то, що вона перезріла в нас, ця реформа. Подивіться, в якому стані, відійдіть від Тернополя трошки далі, в якому стані дороги, в якому стані ті всі сільські ради. Там навіть на зарплату собі не можуть назбирати на податки. Які повноваження урізані зараз? Якщо зачепити земельне питання, це ганебне явище сьогодні в Україні за межами населеного пункту, коли громада відсторонена від вирішення питань землі, а сидить чиновник якийсь, в кабінеті і вирішує це питання один, навіть ні з ким не радиться. Це теж розв'яже це питання. Я вже не кажу про питання безпеки. Муніципальна міліція. Сьогодні тільки де вона є? Тільки в обласних центрах. Розумієте? А вона повинна бути на місці. Так, речі, так... Ну, а з тими закладами, там лікарні, скажімо, школи, може бути таке, що щось закриється? Щось... Так от. Може бути, що так от. Так от. Коли будуть вибирати центри громад, обласна державна адміністрація, вона повинна врахувати згідно тієї методики, об'єднувати навколо тих населених пунктів, де є відповідна інфраструктура. І це не дасть згинути цій інфраструктурі. Там, де є лікарня, там, де чи є ФАП великий, чи дитячий садок, чи будинок культури. Подивіться, в якому стані зараз будинки культури. Вони занепадають. Тому це вкрай на часі. І ряд інших багато питань. Приклад, за прикладом далеко ходити не треба. Подивіться, сусідня Польща, яка була до 98-го року, до 99-го, яка вона стала зараз. А в значній мірі рівень життя покращився за рахунок того, що Польща провела адміністративно-територіальну реформу. І це теж було там непросто. Там була гостра політична криза. І не за один рік це зробили. В нас також це буде дуже непросто. Будуть, які хочуть, які не хочуть. Є позитивні моменти, буде багато недоліків. Багато людей втратить роботу. Це треба відкрито сказати. Що буде з цими сільськими радами? Згідно закону, ввели 14 статтю. Замість сільської ради в тих громадах, яка приєднається, буде посада називатися одна староста. Виписано в законі його повноваження. Крім того, що центр громади має затвердити положення про староста. Це буде оплачувана робота. А зараз в сільській раді це 5-6 працюючих людей, замість них лишиться одна людина, решта люди вимушені будуть шукати роботу в такий складний час. Тому дуже потрібна певна річ пом'якшити, так би мовити, тим людям працевлаштування чи перевчити якісь, мала би бути програма. В масштабах України це сотні тисяч людей, які втрачають роботу. Ніхто, звичайно, дякую за це не скаже, і ніхто це не буде вітати. Тобто є ради, є якесь майно, є приміщення, якась техніка. Так. Це комунальне майно. Комунальне майно. Воно залишається за громадою. Угу. Ми говоримо, реформи необхідно робити, бо без реформ на змін не буде. І дуже правильно в нас було перед тим сказано, що є закон про співпрацю територіальних громад. Адже я знову повертаюся, що нині самодостатні територіальні громади можуть тісно співпрацювати між собою. В тому числі і з міської територіальної громади, маючи спільні проекти, можна розвивати ці проекти. Але цей закон є, але він не діючий. Ну, тому що, щоб закон діяв, треба його виконувати, треба працювати з ним. Якщо не працювати, говорити, він ніколи не почне діяти. Сам закон не починає діяти, тому що його виконують фізичні люди. Ну, але мусить бути мотивація. Так? Так. Якщо ми говорили, так. І там попередній уряд, раніше... Попередній уряд мотивував, попередній, починаючи з 2005 року, вони мотивували, наприклад, наданням субвенції в розмірі двохразової об'єднаного бюджету на об'єднані, наприклад, територіальні громади, тобто умовно два села об'єднуються і вони отримують субвенцію в розмірі двохразової або в два рази більшого бюджету, ніж вони мають при об'єднанні. То ясно, що це мотивація. Тоді, умовно, два села отримують не два бюджети, а свої чотири бюджети. Для них це мотивація, вони можуть вирішити дуже багато своїх питань. То, наприклад, що ви згадали закон про співробітництво територіальних громад, дійсно, та мотивація не було закладена. І тому, власне, наприклад, для мене це була якраз м'яка форма мотивувати, мобілізувати ті активні сільські ради, або тих лідерів сільських громад, ми говоримо про базовий рівень, щоб вони почали десь в себе рух.
Якщо я сьогодні, наприклад, оцінюю, що порядка 10% сільських голів в Тернопільській області, вони взагалі на щось налаштовані, а всі інші не хочуть нічого робити, то ми будемо мати тих 50 чоловік, які захочуть щось зробити в рамках області, а всі інші, вони будуть налаштовувати населення проти будь-якого процесу, який пов'язаний з реформуванням устрою. Це ще раз підкреслює те, що держава не повинна опускати тут контроль над ситуацією. Бачите, ви називаєте це фінансування мотивацією. З іншого боку, хтось називає це примусом, тому що якщо ти не об'єднаєшся, то ти будеш без грошей. ПДФО забрали і пообіцяли віддати, якщо об'єднаєшся. Сільські ради вже без грошей. На нинішній день є ряд сільських рад, які забезпечують себе фінансами на перше півріччя. А окремі і на перші квартали. Далі немає вже. Вже йде розмова про те, що підуть у відпуска, тому що немає за що фінансувати. Тому реформу треба тут проводити. Можна назад вертатися і робити, шукати причини, чому трапилася та ситуація, яка на нинішній день є. Чому сільські ради без коштів, чому немає доріг, чому немає інфраструктури, чому не можемо притягнути інвестора. Але напевно, що нам треба виходити от з нинішньої ситуації. Те, що критикувати, завжди легше, як щось робити. Треба робити, а треба зараз починати думати, як правильно розвивати нашу державу, а держава складається із сільських рад, які з першого, з базового рівня. Тому нам необхідно дочекатись першого, необхідно дочекатися затвердженої методики Кабінету міністрів і йти всім обласну адміністрацію, сідати за круглий стіл і, враховуючи методичні рекомендації, враховуючи реальні речі, які у нас відбуваються, що в нас є на території, тому що не можна, методика не може бути для Херсонської області, так само, для Тернопільської, для Львівської, для Закарпатської. Зовсім різні регіони. Але це є методика, це є напрямки. От ми повинні сідати і з цих напрямків працювати. От тут давайте запропонуємо цей варіант. І тоді збирати керівників, тих, що запрацьовували, працювати з ними, доводити до їхнього свідомості, що саме дасть це об'єднання, яку користь. Не тобі особисто, сільському голові. Ти можеш втратити свою роботу, але ти можеш стати старостою. Але що це дасть користь для твоїх людей, які живуть в твоєму разом з тобою селі. Ну що ж, будемо завершувати нашу розмову. Глядачам скажу, що продовжуватимемо цю тему наступної п'ятниці. Отож, не пропустіть програму «На часі» у п'ятницю о 21:30. Я бажаю вам миру і злагоди. На все добре.